Випуск «Новин час» вже готовий до вашої уваги. Про що хочуть розказати сьогодні вам мої колеги, дивіться коротко далі. Підписали угоду, нові можливості. Рейд полісменів, перевірка перевізників. Гарячі вихідні, кримінальні справи. Потрібна допомога, страждаю через епілепсію. День хуста урочисто відзначили. Сезон відкрито, перша черешня. Україна готова відмовитися від дотримання Мінських угод, якщо у Раді Європи погодяться зняти санкції з Росії. Про це заявив глава МЗС Павло Клімкін. Йдеться про те, що дипломати з Німеччини лобіюють у Раді Європи питання про скасування санкційного тиску з Росії. У цьому їх підтримують колеги з Франції та низка інших держав. Зазначимо, що і Німеччина, і Франція є учасниками Нормандської четвірки. Вони допомагали впроваджувати Мінський процес, аби зменшити інтенсивність воєнних дій на Донбасі. Якщо ви підете туди, куди хотіла йти декілька країн, насправді я в той же день вийду і скажу, що, по-перше, у нас Мінську немає, а по-друге, це вбили його не тільки на сьогодні з Москви, а й ви його послідовно вбиваєте. І от там теж дуже добре розуміння навколо цього починається. Хоча це питання насправді символічне, але не практичне, але символіка, вона в міжнародних відносинах теж дуже важлива. Голова українського МЗС зазначає, що прямого зв'язку між Мінськими угодами та санкціями проти Російської Федерації у Раді Європи немає, але Україна має підстави для такого кроку. Якщо зараз, після того, як Росія почала видавати паспорти на окупованих територіях Донбасу, ви підете на кроки на зустріч Росії, тоді тотально руйнується взагалі вся логіка того, що ми досі робили, сказав голова МЗС України. Клімкін додав, що з цього приводу мав дуже довгу розмову тет-а-тет з німецьким міністром, проте про її результати не повідомив. Закарпаття отримало ще одного партнера. Сьогодні в обласній раді підписали угоду про співпрацю з угорською областю Бач-Кішкун. Йдеться про поглиблення добросусідських стосунків та співпрацю між двома областями. У Закарпатті з'явилися нові партнери. Керівники краю за круглим столом зустрілися з представниками делегації області Бач-Кішкун з Угорщини. Михайло Рівіс зазначив, розвиток транскордонного співробітництва в роботі обласної ради має велике значення. Закарпаття межує з 4 країнами ЄС, а досвід, яким можуть поділитися країни-сусідки, тільки допоможе у подальшому русі країни в Європу. Подякував очільник краю угорцям за підтримку в складних ситуаціях. Завдяки підтримці українського уряду і підтримці країн-кооперативів, які є у Закарпатті, ми змогли залучити кошти Європейського Союзу для розбудови в світі переробного комплексу у селі Яноші. Разом із вами ми вже є у одній спільній угоді про велику співпрацю 14 країн, які мають працювати у межах Дунайського басейну. Хороший сусід – це набагато кращого далекого родича. В свою чергу Йосип Борто зазначив, на Закарпатті проживають представники понад 90 різних національностей. З них найбільше угорців. Розказав про ті напрямки, в яких регіони можуть працювати. Нам дуже важливі стосунки між регіонами і населеними пунктами і між людьми. Ми можемо співпрацювати по дуже багатьом темам і напрямкам. Вважаю, що з нашою областю можемо співпрацювати ефективно по сільському господарстві, в першу чергу це виноробство, виноградарство, інтенсивне овочеводство і тваринництво. Угорські партнери розказали про свої здобутки у цих напрямках роботи. Наша область є найбільшою в Угорщині, економічно розвинена. В нас на території є автомобільний завод. Крім промисловості, у нас добре розвинено сільськогосподарське виробництво. Є найбільше в Угорщині виноградників. Працюємо і над переробкою продукції, зокрема птиці. Сподіваюся, ми станемо хорошими партнерами. І свого боку зробимо усе, щоб наша зустріч була змістовною та взаємовигідною. Обговорили партнери перспективи двосторонньої співпраці. Домовленості офіційно затвердили підписанням угоди про співпрацю. «Нафтогаз України» розіслала контрагентам додаткові угоди, які містять нову ціну на газ при постачанні на умовах покладання спеціальних обов'язків. Нова ціна майже на 4% нижча, ніж та, що діяла в квітні. Про це повідомляє департамент з комунікації «Нафтогаз України». Ціна визначена з урахуванням вимог урядових постанов про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України та про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення
загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу, йдеться у повідомленні. Підкреслюється, що ціна становить 5990 гривень за 1000 кубометрів без урахування ПДВ і вартості доставки. Нова ціна на 245 гривень за 1000 кубометрів або майже на 4% нижче. Раніше передбачалося, що вартість газу для потреб населення з 1 травня мала становити 7184 гривні 80 копійок за 1000 кубометрів без ПДВ і вартості транспортування, нагадують у «Нафтогазі». Депутати Рахівської районної ради стурбовані закриттям вантажних перевезень «Укрзалізницею» через Рахів. У райраді опублікували звернення, яке надіслали голові правління «Укрзалізниці» Євгену Кравцову. Як зазначили депутати, закриття станцій «Солотвино» та Рахів для вантажних перевезень дуже негативно вплинуло на соціально-економічний розвиток району. Додаткові транспортні витрати на перевезення вантажів призвели до зростання цін приблизно на 20% на всі види товарів, що значно погіршило купівельну спроможність населення. Варто зазначити, що Рахівський район – єдиний негазифікований район Закарпатської області. Більшість населення проживає в гірських населених пунктах, опалення більшості бюджетних установ здійснюється вугіллям, яке перевозиться залізницею. При перевезенні автомобільним транспортом значно збільшилися витрати бюджету району. Окремо народні обранці наголосили, що вантажні операції не припиняли за часів перебування наших населених пунктів у складі Австро-Угорської імперії, Чехословацької республіки та УРСР. Безвізовий режим з Європою запрацював в Україні 11 червня 2017 року. Відтоді до країн Євросоюзу та Шенгенської зони українці здійснили 33 мільйони поїздок. Про це повідомляє представництво України при Європейському Союзі. При цьому зазначають, що скористалися безвізом 2 мільйони українців, тобто приблизно 16 поїздок на людину з 2 роки. Найменший потік мандрівок з України до Євросоюзу зафіксували на словацькому кордоні. Нагадаємо, 11 травня 2017 року Рада Європейського Союзу скасувала візи для короткочасних поїздок 90 та 180 діб для громадян України при відвідуванні 30 країн ЄС і Шенгенської зони, за виключенням Сполученого Королівства та Ірландії. На Закарпатті завершилась кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2018 року. Так, починаючи з 1 січня 2019 року і закінчуючи 2 травня, закарпатці подали 4748 декларацій про майновий стан і доходи. Варто зазначити, що цьогоріч свої доходи вже задекларували закарпатські мільйонери. Їх наразі в нашому краї 66. Минулоріч таких було тільки 31 особа. Сума оподаткованих ними доходів склала 320 мільйонів 600 тисяч гривень. З них до бюджету надійде майже 7,5 мільйонів. Найбільше мільйонерів у місті Ужгород та Мукачево. У Мукачеві працівники Укртрансбезпеки та поліції полювали на порушників. Перевіряли водіїв, що здійснюють рейсові та нерегулярні перевезення. Рейд організували в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Тож, чи дотримуються перевізники правил, дивіться далі. Будь ласка, придивіть посвідчення водія. Цей автобус їде з Праги до Франківська. Зупинили його поліцейські в рамках рейду тижня безпеки. Перевірили документи. Водій переконує, автобус заступив на рейс легально, забезпечені всім необхідним для комфорту та безпеки пасажирів. Ну, є все так положено. Телевізор, музика, кондиціонер. Все, що положено, то все є. Усе в порядку, єдине, водії допустили порушення, не зупинилися на відпочинок. Правоохоронці штрафують водія. Аналогічний штраф чекає і на водія автобусу, який везе на футбольний матч дітей селища Середнє з Ясіня. Не дотримується розклад руху водієм. У вас після 50 кілометрів має бути технічна зупинка, складений розклад руху. Судячи по такошайбі, даний розклад руху водієм не виконувався і положення не дотримувалося. Нами було зафіксовано 2 порушення за статтею 121 прим. 2, частина 1 – це перевезення пасажирів більше, чим це передбачено технічною характеристикою транспортного засобу. А також було виявлено порушення без схеми розкладу руху, погодженої з органами Національної поліції. Працівники Укртрансбезпеки розповідають, аналогічні рейди проводять систематично, адже нерідко нерегулярні чи рейсові маршрути здійснюють нелегальні водії, які не мають ліцензії. Ми виявляємо нелегальних перевізників. Відповідно до них складається адміністративний протокол. Відповідальність за дане порушення передбачена статтею 164 КУпАП і накладається адміністративно-господарський штраф за рішенням суду від 17 до 34 тисяч.
При повторному порушенні – від 34 до 85 тисяч з конфіскацією транспортного засобу. Автобус, який заступає в рейс протяжністю більше як 50 кілометрів, має пройти техогляд. Водій – медичний огляд. На жаль, нерідко перевізники нехтують цими правилами, а тим паче ті, які не мають ліцензії на перевезення. Пасажирам варто бути обачними, кажуть правоохоронці. Перевірити ж, чи має ліцензію перевізник, чи ні, кажуть, може кожен. Велике прохання для всіх користувачів пасажирського транспорту використовувати можливість електронного кабінету перевізника, за допомогою якого на сьогоднішній день можна перевірити, чи даний суб'єкт господарювання має ліцензію на право провадження даного виду господарської діяльності, чи він займається нелегально. Гарячими були ці вихідні у селі Косино на Берегівщині. Мова йде про затримання на пункті пропуску малі селменці – правопорушників, які намагалися переправити через кордон жінок для сексуальної експлуатації. А от у Мукачеві розгорівся побутовий конфлікт з фатальними наслідками для 65-річного чоловіка. Деталі вже за мить. Повідомлення від 36-річного мешканця Мукачева про те, що він у себе в помешканні виявив тіло 65-літнього чоловіка без ознак життя, надійшло на лінію 102 12 травня. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група, аби з'ясувати обставини умисного вбивства. Поліцією встановлено, що ще 8 травня між Мукачевцем 36-річним та його 65-річним сусідом виник конфлікт, в ході якого молодший наніс тілесні ушкодження ножем своєму власне сусідові. Від отриманих травм чоловік помер. Намагаючись приховати сліди злочину, 36-річний одразу не повідомив ані поліцію, ані медиків про те, що сталося. Він приховав тіло у ванній кімнаті своєї квартири. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі у суді вирішується питання про обрання мукачевцю міри запобіжного заходу. У неділю 12 травня поліціянти спільно з прикордонниками попередили спробу торгівлі людьми. Правопорушників, які намагалися переправити через кордон на пункті пропуску малі селменці жінок для сексуальної експлуатації, затримали. Працівники відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, а також бійці КОРДу та прикордонники затримали 2 громадян України, а також 2 громадян Словаччини. За допомогою іноземців громадяни України хотіли переправити до країн Євросоюзу 2 жителів Закарпатської області для сексуальної експлуатації. Фігурантів справи затримано у порядку статті 208 КПК України, а також відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років, можливо, з конфіскацією майна. За незаконний перетин кордону на Закарпатті угорець запропонував прикордонникам 2000 форентів хабара. 48-річний іноземець прямував на в'їзд в Україну з 2 неповнолітніми дітьми. Під час перевірки документів з'ясувалося, що термін дії паспортних документів дітей скінчився. Аби все ж потрапити на територію України, чоловік вирішив запропонувати військовослужбовцям хабар. На таку пропозицію прикордонники відповіли категоричною відмовою. Про такий факт було проінформовано співробітників поліції, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонника. Донного загону. У Великому Березному затримали росіянина, який лісами пробирався за кордон. Про появу у прикордонній смузі підозрілого чужинця військовослужбовцям відділу Великий Березний повідомив місцевий житель. Він розповів дільничному інспектору про те, що помітив, як у бік кордону спрямує чоловік середнього віку з рюкзаком. З метою перевірки інформації та пошуку ймовірного правопорушника в вказаний район висунулася група реагування. Невідомого затримали, коли він намагався подолати загороджувальний паркан. Затриманий виявився громадянином Російської Федерації. Він мав при собі закордонний паспорт та, як з'ясували прикордонники, потрапив на територію нашої держави законним шляхом. Однак легально потрапити до країн Європи, де сподівався на кращі умови, чоловік не зміг, оскільки не мав шенгенської візи. З метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності правопорушника доставлено пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. На Іршавщині горів столярний цех. З'ясувалося, що осередком загоряння стала покрівля навісу столярного цеху. Вогнем було знищено 30 кілометрів квадратних покрівлі навісу. Завдяки оперативності та злагодженим діям вогнеборців від знищення пожежі було врятовано самий столярний цех та поруч розташований житловий будинок. Під час пожежі ніхто з людей не постраждав, повідомляють в ДСНС України в Закарпатській області.
До редакції телеканалу «М-студіо» звернулася жителька Мукачева, яка більше 10 років бореться з важкою недугою – епілепсією. Ще в шкільні роки необережний вчинок однокласників поділив життя молодої закарпатки на до та після. Дівчина пройшла сотні обстежень та, можна сказати, оселилася в лікарні. І от з'явився шанс на нормальне життя. Однак для цього потрібні гроші, яких у родини немає. Звичайне падіння у шкільні роки перетворило життя цієї молодої дівчини у справжнє пекло. Сьогодні Катерині 21. Більше 10 років вона змушена боротися зі страшним діагнозом – епілепсія. Ще дитиною її штовхнули однокласники. Дівчинка упала, ударилася у потилицю і одразу звернулася до шкільної медсестри. Та дала дитині заспокійливе і відправила додому. Вже за 3 дні відбувся перший напад епілепсії. Я прийшла додому, просто моя була помилка, я нікому не сказала, мене дуже пекло в голові. Пекло? Я не сказала, це було 2 дні, і потім в мене пішли такі рухи, я гикала, просто так йшла, просто. Потім стала втягувати живіт, от мені хотілося втягувати живіт, потім я робила ласточку, брали так, руки дрожали. І потім... Перед першим приступом, я дуже добре пам'ятаю, в мене перед очима, тут малий лежав, братик, і в мене пішли такі круги перед очима, різнокольорові, як радуга, коли з'являється, і я нічого не пам'ятаю більше. З того часу Катерині довелося пережити сотні нападів. Дівчина розповідає, інколи це відбувається і по декілька разів на день. З роками ситуація тільки погіршується. Досить важко на таблетках, на уколах, з приступами доводиться боротися досить важко. Кожен раз, коли відбувається такий випадок, то ми визиваємо швидку. Півроку майже я була в лікарні. Мама дівчини розповідає, за 10 років лікування змінили десятки лікарів, пройшли сотні обстежень і витратили не 1000 доларів. Та все марно. Точної причини, що саме провокує напади у дівчини та як необхідно лікувати хворобу, і досі встановити не вдалося. Нервопатолог назначили там капельки такі противо, щоб заспокійливі. Вони не думали, що воно так серйозно. А вже коли от пішов приступ, вже туди вже вони... спалахнули, але вже маленько пізно було. Потім ми обращалися в дитячій лікарні, вже з дитячої лікарні їздили в Ужгород, ще коли вона маленька була. В Ужгороді її робили енцелограму, вони там пробули цілий день. Діагноз був, звісно, невтішний, сказали це на роки, що в нас таке не лікують. Аби зрушити ситуацію з мертвої точки, звернулися у провідну клініку Німеччини. Там пообіцяли допомогти і запросили на обстеження. Поїхали до Студеняка, тому що він проводить операції. Він сказав, операцію тут неможливо зробити. І приїхали додому, зразу вже відправили документи в Німеччину. І прийшов нам утвіт, проконсультували нас. І сказали, що в ближайше время зібрати гроші і їхати до них на обстеження. І вони вже там будуть дивитися або лікування, або оперативне втручання. Пані Інга додає, обстеження у клініці коштує 10 тисяч євро. Це непідйомна для родини сума. В сім'ї працює лише чоловік, адже окрім хворої епілепсією донечки, виховують ще й 10-річного сина з важкою вродженою вадою. Саме тому просять всіх небайдужих допомогти хворій Катерині одужати і нарешті за стільки років почати повноцінно жити без страху, що черговий напад епілепсії може стати фатальним. Реквізити можна побачити на сайті mstudio.net.ua. У цьому році виповнюється 929 років з дня заснування міста Хуст. Святкування тривало 2 дні з 11 по 12 травня і було дуже насиченим на різноманітні події – спортивні заходи, художні виставки та концерти. На останньому, до речі, був і відомий український гурт «Антитіла». Більше про святкування знає моя колега Вікторія Василинець. Щорічно у 2 неділю травня Хуст святкує свій день народження. Цього ж року йому виповнилося 929 років. Власне, цей населений пункт має славну та багатовікову історію. Він унікальний та особливий, адже це королівське місто, столиця Карпатської України, а віднедавна ще й одне із 7 чудес України. Хуст славиться замком на горі і долиною нарцисів. Бажаю всім приємно відпочити, гарного настрою всім. Дуже гарно, дуже дякуємо організаторам цього свята, ми вдячні. Чим славиться? Замок, дуже хороші люди у нас, нарцисове поле. Побажати можу, щоб завжди у нас в місті, у владі були люди, які бояться Бога.
Тоді я знаю, що в нас дуже хорошо буде все розвиватися, не буде у нас ніякої проблеми з корупцією, і люди будуть більш щасливі. Представники влади запевняють, якщо і надалі усі об'єднуватимуть свої зусилля навколо розбудови міста, Хуст без сумніву стане ще кращим. Ну насамперед я хотів би привітати всіх хустян, всіх гостей нашого міста і з ним народження свого рідного міста. Адже сьогодні ми святкуємо 929-ту річницю. І вже закликаю вас на слідуючий рік, коли у нас буде ювілейний рік, буде 930 років. Я думаю, що свято ми ще зробимо гарнішим і красивішим. Але мені приємно те, що Хуст інтенсивно розбудовується. Хочу ще раз подякувати за допомогу надзвичайно активну Валерію Лунченку, Михайлу Рівісу, іншим депутатам обласної ради і побажати всім нам, хустянам, доброго здоров'я, удачі і Божого благословення. Дуже велике задоволення отримую від того, що ініціативи, які ми започаткували ще в 2010 році, до сьогоднішнього дня не зупиняються. Команда, яку обрали містяни, вона є незмінною, вона тільки підсилюється. Багатовікова історія, багатовікова архітектурна історія, розвиток, динаміка розвитку інфраструктури сучасної, вона робить місто надзвичайно привабливим. Хотів би побажати всім жителям нашого міста набратися терпіння, поважати один одного і вірити в те, що наше місто найближчим часом стане справжнім європейським містом, яким вже стало воно за останні роки. У нас дуже багато попереду амбітних планів, амбітних цілей. Ми разом з командою беремо на себе зобов'язання, що ми ці цілі обов'язково імплементуємо і втілимо в реальне життя. Я щиро хочу подякувати всім організаторам, хто доклав свої зусилля для того, щоб це свято насправді відбулося таким чудовим. Хочу побажати всім нам добра, миру, злагоди і любові. Свято тривало два дні – 11 та 12 травня. Офіційна частина відбулася недільного вечора, на яку завітав міський голова, керівництво області, гості з сусідніх закарпатських населених пунктів та з-за кордону. Коли так сонячно і коли так багато людей збираються разом, то в такі моменти ми відчуваємо, що все гаразд. Радує, що громадяни даного населеного пункту, якому вже майже тисячі років, живуть у гармонії, злагоді та мирі. Важливим є й те, що спільно працюють задля розквіту міста та покращення життя у ньому. Це дійсно свято, навіть погода у своєму щільному графіку травневих дощів знайшла день, щоб ви зібрались разом на цій площі, підвели підсумки року прожитого і намітили щось нове. Вам є чим гордитися, і я по-доброму заздрю, що у вас є такі патріоти вашого міста, народний депутат ваш, голова обласної ради, безперечно, мер міста, і ви разом. Ви зробили неймовірно багато, неймовірно, повірте мені. Але я впевнений, що ви разом ще за 5 років в такому складі зробите ще більше. Зі сцени лунали вітання і до Дня матері, адже традиційно свято міста збігається зі святом усіх матерів України. Крім того, не обійшлося без подарунків та відзнак. За особливі заслуги перед містом нагородили фахівців у медичній та господарській сфері, науковій та культурно-освітній. Також відбулася церемонія нагородження переможців у міському віршованому конкурсі. А опісля відзначили кращих і міжнародного фестивалю сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Свято продовжилося гала-концертом за участі як співаків та танцювальних колективів краю, так і відомих артистів України. Родзинкою свята став виступ спеціальних гостей зірок українського шоу-бізу гурту «Антитіла». Такий подарунок місту зробили народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Спільно з Хустською міською радою на чолі з міським головою та головним організатором концерту, заслуженим артистом України Іваном Пилипцем, і вдалося створити насправді феєричний день народження Хуста. День відкритих дверей в Ужну присвятили виключно мукачівським випускникам. Старшокласники з різних освітніх закладів Мукачева разом з представниками міської влади приїхали автобусами, аби познайомитися з найбільшим університетом Закарпаття, визначитися з майбутньою професією та можливостями її здобуття у рідному краї. Детальніше про захід у сюжеті. Понад 250 випускників освітніх закладів Мукачева приїхали на день відкритих дверей в Ужгородський національний університет. Досить цікаво. Заклад такий достатньо великий, тобто можна обрати собі факультет, який ви бажаєте. Ну, дуже зручно, так все швидко прийшли, от продемонстрували, показали, провели.
дуже мені подобається. Ми з Мукачева, НВК номер 10. У Жну це прекрасний заклад. Організація цього дійства на максимальному рівні, і учні усіх шкіл дуже раді, що задіяні в цьому. Це для мене дуже цікаво, тому що це новий досвід. Я ще сам не вирішив, куди буду поступати після 11 класу. Тож для мене є важливим бачити різні перспективи і можливості. Мене вразила обстановка, інтер'єр. Прийшла для того, щоб вибрати, на який факультет я буду поступати в майбутньому. Дізнатися про те, які тут є факультети, і якщо мені сподобається щось, я піду сюди вчитися. Більше 14 тисяч студентів, в тому числі 1100 іноземців, 20 факультетів, Українсько-Угорський навчально-науковий інститут, Природничо-гуманітарний коледж, 112 кафедр, 34 науково-дослідні інститути, центри, лабораторії, 6 спеціалізованих рад по захисту дисертацій. Так сьогодні виглядає Ужгородський національний університет. У фоє ректорату випускникам презентували спеціальності. Якщо бажаєте поступити, у нас є дві спеціальності. Перша – це туризм і готельно-ресторанна справа, друга спеціальність. Дуже хороша є можливість, коли вже з першого курсу ви можете не тільки вчитися, не тільки навчальний процес, лекції і семінари, а можна дійсно пройти і практичний досвід роботи отримати. Тобто пройти стажування або практику. У нас в Ужгороді в турагентствах, якщо хочете найкраще, або якщо ви, наприклад, з інших районів, з Мукачева, ви сьогодні приїхали, мукачевських турагентствах, або можна обрати навіть міжнародні практики. Цікавий факультет, дуже добре те, що є багато різних практик за кордоном, це дуже цікаво. Майбутнім абітурієнтам розказали про найбільший Закарпатський університет та перспективи здобуття професії та працевлаштування. Побачити все, що є нове, що є в університеті таке, якого немає в інших університетах, яких ви вже могли побувати, і що ви далі продовжите навчання саме в цьому університеті, що ви залишитеся, найкращі учні залишаться на Україні, вони не будуть думати їхати за кордон, здобувати освіту. Мета цього заходу – ознайомити нашу молодь з можливостями Ужгородського національного університету. Хай вони подивляться, як працює Ужгородський національний університет, хто тут викладає, які можливості не тільки навчання, але які можливості відпочинку, які можливості дозвілля в Ужгородському національному університеті, а можу сказати, що вони широкі. Таким чином ми будемо проводити захід протягом десь години. Далі наші випускники наших шкіл, вони поїдуть по факультетах відповідно до їхніх інтересів. Переможців олімпіад нагородили грамотами та подарунками. Також вручили особисте запрошення на навчання. Дорога до підніжжя гір Говерла та Петрос на Закарпатті встелена побутовим сміттям. Ці фото опублікував на своїй сторінці у Фейсбук модератор спільноти «Клуб піших туристів» Орест Когут. Це вже не територія Карпатського біосферного заповідника, але туристично-рекреаційна зона, прокоментував свої світлини популяризатор туризму в закарпатській частині українських Карпат. Як видно з фото, йдеться не тільки про сміттєвий мотлох, можливо, залишений туристами, а цілі мішки твердих побутових відходів, очевидь, свідомо привезені і викинуті в цьому місці. Нарешті вона доспіла. Любителі черешні вже можуть поласувати першими солодкими плодами. Найшвидше доспіває вона в Мукачівському селі Завидово, тож місцевим садівникам роботи додалося. Як збирають черешню та за скільки продають, розкаже Світлана Комлєва. Збирати черешню краще самого ранку, бо потім припікає сонце, каже пан Іван. Відро спеціальним гачком чіпляє за гілку, яка й тримає тару. Сьогодні вже нарвав ящик один, там ще зелені тепер, ще не достигли. Тепер не дуже ще достигли, а так як достигли, то можна. І 6 ящиків на день, і 7. Хто боїться висоти, каже чоловік, за справу краще не братися. Без драбини тут не обійтись, а інколи використовують і спеціальне спорядження. Треба мати опит, не треба ще бояти. Треба ще можна прив'язати. Я колись живу, мав пояс. Монтьорський прав все прив'язував, бо я. Но. Достигають плоди кожного дня, тож якщо не встигнеш зірвати, пропадуть. Пан Іван каже, хоч рання черешня не така велика, як пізня, однак поласувати свіжими вітамінами охочих завжди вистачає. Перві черешні бувають майські, називаються майські. Оце черешня майська, потім йдуть в другі, то вже чуть-чуть попозже, а третій ще, ну вони крупні такі всі, а четвертий, ото взагалі. Такі крупні. Беруть перву, на другу найбільший спрос. На другу, на третю, воно вже
соковита така, м'ясиста. І... Таранні фрукти завжди в ціні. Продають садівники літрову банку черешні поки що по 50 гривень. Свіжа та соковита, головне, щойно з дерева. Ось таку черешню вже як тиждень пропонують закарпатські садівники. За такі солодкі свіжі вітаміни люди грошей не шкодують. Поласувати першими плодами хочеться завжди. Лакомляться, ну, комусь дорого, комусь недорого. Ну, якщо так мляться, ми даємо дешевше. Сама солодка і красива. Дивіться, сьогодні рватна, утром рвати тяжко, треба лазива класти такі. І високолісти. І хто, як сказати, не знав вам. Мог лізти туди, вилізти так високо. Треба перебирати на дереві, кидається багато вниз на землю. Важкувато, треба лазити дуже багато високо. Ну, чому перша черешня традиційно з'являється саме в мукачівських селах, місцеві мають своє припущення. У нас взагалі особливий клімат, ми так у низині, знаєте, а там зверху ліси, і ми там у ямі. Така яма низенька, і ми там взагалі, у нас дуже багато дерев. Ну, у нас і черешні, і сливи, і абрикоси. Цього року такі абрикоси рясні, що то чудо, що такі не були. Сезон черешні триватиме ще кілька тижнів, однак і згодом любителям фруктів буде чим поласувати. Врожайним це літо прогнозують на персики, сливи та абрикоси. На Закарпатті пік цвітіння унікальної долини нарцисів. Розташована вона в урочищі Кіриші, неподалік від міста Хуст. Це унікальний ботанічний об'єкт, в якому охороняється найбільший у Середній Європі осередок нарцису вузьколистого. Традиційно всередині травня розпочинається масове цвітіння. Унікальний заповідник площею понад 200 гектарів. З острівцями білих квітів можна відвідувати щодня. Нагадаю, із 1992 року долина нарцисів знаходиться у складі Карпатського біосферного заповідника, що входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. У період же масового цвітіння квітів долину нарцисів відвідують в середньому по 4-5 тисяч туристів на добу. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «Дивіться про таке». Медичний форум «Боротьба з туберкульозом». Ремонт амбулаторії. Допомога угорського уряду. На цьому в мене все. Бережіть один одного та те, що навколо нас. Хорошого настрою. Побачимось.